Ты снимай, ты туда поедешь, блядь, да и сидят. Там хлопцы прилетело, 5 штук. А ты снимай, ты. А тут и так вот, расходный материал. Пошлют вас там, завтра за вами там. Как скажешь. Ну, вообще хороший, мягкий, пушистый. Только жизни вот больше немає такой у нас хороший. Была раньше хорошая, чё? Ох, я не знаю. Я прожила с газом всю жизнь. Як він горітиме? Батьки мої топили. А в мене був газ. Перший год оце нам дали. Такого добра. У нас був газ, так. Да. Так що ми без поняття, наскільки його хватить. Ну, я думаю, надовго не хватить. Ой, господи. Да, насыпаем. Сначала все, вынимайте таи. Валя, ну тебе по телевизору показывают. Так, с улыбкой. Ничего с духом падать, все будет нормально. Я не падаю духом. Улыбайся. Снимайте. Ты... Валь, ти фотогенічна. Ні, уголь це шахти таке Доброполья добуває. Донецьку землю. Я знаю, я ще в комунхозі робив. Ми розвозили пенсіонерам. Я кажу, ну якраз, щоб вони не спали. Добрий день. Через місяць назад записалися, як відправили ж там паспортні дані. Це привезли. Ти набрав. Так, патогенічний ти набрав. Чуєш? Дядько, не я куди? Я не беру ось там. А я там беру. А я не беру, що ти взяв. Ну ладно. What?